Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Дані, наведені у тексті, весь час змінюються, тому я лишаю їх такими, як вони були на момент написання тексту, без змін і додатків. Все одно вся статистика зараз не відповідає реальності. Важливий сам напрямок розвитку підрахувань і взагалі тенденція. Цікава штука виходить. Президент Зеленський вже більше тижня розповідає про нові і нові літаки, які привозять нові і нові тест-системи. Особисто я покинув рахувати, коли кількість тест-систем перевалила за 500 000. Але при 1300 захворілих на COVID-19 протестовано в Україні лише 5500 громадян. У задачі запитуються, де тести? Куди вони поділися? Чому поява вже першої партії тестів у 250 тисяч одиниць тестів «Експрес» і «ПРЛ» не призвели до різкого стрибка кількості протестованих? Що відбувається? Нам уже пишуть про чиновників на місцях, які нібито приховали всі привезені тест-системи для себе. Цікаво, але першими про це написали зелені телеграм-канали. Вибачте, але це маразм. Якщо тестів 500 000, вони що, всі розійшлися по правильних хлопцях і дівчатах? Якщо так, це вирок кадровій політиці Зеленського. Це означає, що так само, як на митниці Нефьодова відбулася реінкарнація всіх старих корупціонних кадрів, забутих за Порошенка, те саме сталося по всій Україні. Це означає, що боротьба з корупцією за Порошенка, відмічена зростанням місця України в рейтингу Transparency, вже пішла коту під хвіст. Я вже чую від підприємців слова суму за часами схематозу Грановського та Кононенка. Вони вже виглядають зразками вільного бізнесу. Раджу всім їм піти подякувати Бігусам з Бігуснею та Шабунінам з Шабуністами. Дивовижний підсумок політики – підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. Слова з програми кандидата Зеленського. Голову Офісу Президента звинувачують у продажі посади, а серед вертикалі чиновництва просто розчиняються 500 000 плюс тест-систем. Ви звернули увагу, останніми днями кількість протестованих громадян різко зросла, майже до 1000 на день. І отже, який збіг? Сталося це після того, як ОПУ похвалилася, що в Україні запустили виробництво вітчизняних тест-систем до 2-7 тисяч на добу. Чи не тому зросла тестованість, бо до лікарень прийшли вітчизняні тест-системи? Тобто, якби почухалися ще у січні, коли про необхідність їхньої розробки волав навіть голова РНБО Данілов, хвори б почали б виявляти ще в лютому, і зараз ситуація була принципово інша. Правда, цікавий збіг. Проте існує ще й інша версія, набагато більш банальна. Ніяких 500 000 плюс тест-систем просто не було. Тобто були тест-системи в якійсь невеличкій кількості, переважно привезені бізнесом. Саме їх частково розікрали чиновники на місцях, а частково використали для отих 3000 громадян, протестованих до оголошення про вихід вітчизняних тестів. А більше не було нічого. Нам просто збрехали про якісь неймовірні обсяги тест-систем, привезених з Китаю та Південної Кореї силами держави. Вони насправді не зробили ні чорта. Точніше, зробили. Примусили всіх нас сидіти вдома, поклавши на бетон пузиком наш добробут і наші бізнеси. А аби ми не збурювалися надто, нас налякали штрафами та перспективами зупинки приватного транспорту. Це якраз в стилі коміків-шоуменів. Безмежно, безсоромно і цинічно брехати. Де треба – прикидатися лагідними дурниками, а де треба – лякати. Інших пояснень я просто не бачу. 500 000 тест-систем не могли просто розчинитися, аби протестованих за пару тижнів виявилося стільки, скільки 28 українських лабораторій здатні протестувати за 1-2 дні. Або корупція за президента Зеленського прийняла обсягів національної катастрофи, або нам просто брешуть. Що вам ближче, оберіть самі. Бережіть себе і підписуйтесь на Пенса, бо повідомлення про нові ролики відправляються лише підписникам, що натиснули дзвіночок. Тицяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім дзвоник. Ставте лайки, залишайте коменти, поширюйте ролики, додавайте їх до своїх плейлистів, бо частину прибутку Пенс направить бійцям на перемогу. Тож це буде і ваш внесок у перемогу України.